знов прийшли до вічного вогню. Рокам ніколи пам'яті не стерти про тих, хто пережив страшну війну, і тих, хто залишив свій обіймак смерті. Нагадуючи про героїчне минуле, стоять у містах України пам'ятники, обеліски, палає вічний вогонь. Майже 70 років несемо квіти до могил загиблих, несемо з вдячністю в серцях. Ми пам'ятаємо про тих, хто не повернувся з полів битви, чиї імена викарбовані на стелах та обелісках. Камінь і граніт бережуть пам'ять про воїнів, партизанів, підпільників, які загинули в роки війни. Запрошуємо усіх присутніх покласти квіти та вінки до Меморіалу Слави. Я старшого брата не бачив, не знав, він смертю героя за Корсунь пав. А я підростав і запитував мене, який же він був і чи схожий на мене. А я підростав і запитував мене, який же він був і чи схожий на мене. Я це зітхав, серце видирав, бо за що вміла, як знала казала, а я то взяла. Наші діди, отці, браття, сестри ковали победу во время Великої Отечественной войны и одержали ее над немецко-фашистскими захватчиками. И в нашей памяти навсегда останется их подвиг, то, что они сделали во времена Второй мировой войны. И пожелаем нашим ветеранам крепкого здоровья, семейного благополучия, счастья и долгих-долгих лет жизни. К великому сожалению, на сегодняшний день у нас в стране то же самое происходит война. На востоке Украины идут военные действия. И эта война как никогда сплотила наш народ, наших украинцев между собой. От «Желтых вод» участвует 130 наших ребят-желтоводцев в АТО. Мы, желтоводцы, то же самое, максимально помогаем участникам АТО. Как вы знаете, неоднократно мы собирали денежные средства для АТО. Значит, наши молодые волонтеры собирали продукты питания, закупали бронежилеты, каски, все отправляли туда. На предприятиях «Желтых вод» мы отремонтировали 3 бронетранспортера, сделали передвижной госпиталь, еще много-много всего. Я надеюсь, что то, что свой долг на сегодняшний день выполняют ребята на востоке Украины, выполнят его с самым максимальной ответственностью, с не меньшим героизмом, чем выполняли наши отцы и прадеды во время Великой Отечественной войны. И разрешите пожелать им здоровья, благополучия, и чтобы они все живые возвращались на родину, город Желтые Воды. Нам всем мира, счастья, благополучия. Героям слава, слава Украине! Традиційно в День визволення України та міста проходять освітні, культурні та спортивні заходи. Сьогодні стартував легкоатлетичний пробіг «П'ятихатки Жовті Води». Тож до нас наближається колона спортсменів, учасників легкоатлетичного пробігу. Колона складається з членів клубу любителів бігу, вихованців дитячо-юнацької спортивної школи, туристичних гуртків міста, велосипедистів, учнів та студентів педагогічного училища, Жовтоводського промислового коледжу, професійно-технічного училища, Інституту стратегія, представників підприємств та організацій міста. В пробігу беруть участь заступник міського голови, член клубу любителів бігу Ворон Валерій, майстер спорту з легкої атлетики, президент клубу любителів бігу Дерев'янчук Микола, ветеран війни, член клубу любителів бігу
чемпіонка України серед ветеранів Кокіна Владлена Яківна. Ветеран праці, ветеран спорту, чемпіон України серед ветеранів Христенко Петро. Призерка міжнародних змагань з легкої атлетики, вихованка ДЮСШ та Пєхіна Орина. Переможці обласних змагань з легкої атлетики, вихованці ДЮСШ Мороз Максим та Раненко Ілля. Зустрічаємо наших учасників побігу. Уважаемые ветераны, легкоатлетический пробег, посвященный юбилейной дате освобождения Украины и освобождения города Желтые Воды, невзирая на не совсем благоприятные погодные условия, завершен благополучно. С праздником вас! Молодцы! Якщо випаде знов, я пройду всі круті кілометри. Моя вірна любов подолає і гори, і нетрі. Щоб желати в добрі, щоб сіяла, мов сонце над нами, в Донбасі і Дніпрі. І пишалась своїми синами, щоб ти вічно жила, волелюбна, надхмарна і долинна. Щоб у щастя цвіла, рідна земля моя, Україна.